На такій драйвовій ноті розпочинають показ запоріжцям сучасних електрогітар, зроблених в Україні. Їх привіз киянин Олександр Дорошенко. За фахом він авіаційний інженер, але в юні роки і сам грав на гітарі. Створювати інструменти почав 3 роки тому. На це його надихнув запорізький майстер гітар. Чоловік свої музичні інструменти вважає особливими, адже вони виготовлені за законом золотої пропорції. Тобто менша частина гітари належить до більшої, як та в свою чергу до цілого інструмента. Золотий перетин пов'язували з поняттям загальної гармонії. Я вирішив створити методику розрахунку іменно електрогітари. Вот. Причем это не какой-то один элемент, эта гитара в целом, она вот была рассчитана и построена на этих принципах. В результате этого появились определенные, ну скажем так, определенные какие-то качества, которыми не обладают другие инструменты. Але їхня особливість не тільки у пропорціях. Деякі з них можна скласти як конструктор. Розібрана гітара легко поміщається до валізи. Такий варіант стане у нагоді для тих, хто полюбляє подорожувати. Возникла ідея в модельний ряд включити ось таку гітару, яка б швидко розбиралась, швидко збиралась, яка б за дуже короткое время була готова не порепетувати, як тревел-інструмент, а вже на цьому інструменті грати на сцені. Запоріжці могли не тільки подивитися на гітари, а й самі спробувати зіграти на них. Марк Талан із захопленням тримає інструмент в руках. Хлопець і сам ще з 8 років грає на гітарі та навіть виступає з власним гуртом. Марк зізнається, що такого звучання не чув давно. Музику ж вважає своєрідною медитацією. Музика – спосіб самовираження. Це більше як щось, то, к чому ти можеш прийти, от, наприклад, спокійним вечором, прийти, сісти, поіграти, успокоїтися і зрозуміти свої ошибки. Я дуже вдячний, що в Запоріжжі є така нагода, і ми будемо розвивати майстрів, які можуть виготовляти сучасні, потужні українські музичні інструменти. За словами столичного майстра, звучання гітари залежить від сорту дерева. Інструмент виготовляють із вільхи, ясена, тополі та закарпатського клена. Останній називають кращою деревиною для створення музичних інструментів, адже такий матеріал через візерунки робить гітари не просто гарними, а ще й унікальними. Юлія Демиденко, Володимир Кіт, телеканал Z.